Новобудову на 218 квартир забудовник мав здати мешканцям з усіма комунікаціями ще в 2017 році, розповідає мешканка Валентина Васильєва. Ми всі люди гроші проплатили, все зробили, що з нашої сторони потрібно було. А з його сторони немає ніякої, кажуть, реакції на це. Захотів добудувати гаражі, на тобі добудови гаражі, бо там будуть гроші, щоб добудувати цей будинок. Зробив ці гаражі, для будинка немає нічого. Власниця однієї з квартир Алла Павенська досі не заселилась в будинок. По тій причині, що в нас двоє маленьких дітей. І заселитися ми туди не можемо чисто фізично, тому що забудовник відмовляється довести до кінця умови договору. Взагалі. Тобто він віддав право власності, а далі розбирайтеся собі, як хочете. Жінка додає, до будинку не приєднали ні тепло, ні електропостачання. Ще одна мешканка Анастасія Думанська каже, електроенергія в будинку тимчасова від забудовника. Всю п'ятницю ми просиділи без світла. Звернулися в мерію, так як проживають люди. Будинок у нас не переданий, він є на забудовнику, для того, щоб вирішити цю проблему. Додає, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків має прийняти помешкання з усіма комунікаціями, але наразі забудовник не виконує умови договору та не передає приміщення. Заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук каже, для забудовника та представників будинку планують організувати круглий стіл, аби вирішити проблему. Ми втрутилися в ситуацію і допомогли владнати ситуацію таким чином, що до вівторка поточної неділі, тобто до завтра, електроенергія буде, тому що там маленькі діти, там сім'ї, і фактично більшість з них зараз практично всі обігріваються за рахунок електроенергії. Чиновник додає, зараз намагаються вийти на зв'язок із забудовником Володимиром Білінським. Кореспондентам Суспільного йому дозвонитися не вдалося, оскільки той поза зоною досяжності. Діана Колесник, Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.